Файний ранок продовжується і продовжується вже в дуже тісній компанії. Золоті та срібні нагороди за підсумками фінального етапу чемпіонату України з флорболу здобули вихованці флорбольного клубу «Тернопіль». І про успіх команди поговоримо з тренером Володимир Смолка і крутими хлопцями, знавцями своєї справи, найкращими гравцями. Представляйтеся, хлопці. Доброго ранку. Доброго ранку. Собре, знаєте, от хотілося сказати, отак, чекаємо ще одного учасника, зав'яє з медалями. Можеш присідати. Сьогодні, власне, наша колега з відділу новин згадувала про Ниву Тернопіль. Знаєш, думали, можливо, це вже Нива забігла перед грою із Монаєм Ужгородським. Але ні, насправді це команда із флорболу, це чемпіони України. Все вірно? Так, так. Все правильно. Давайте більше про вас. Хто буде розповідати? Пане тренер. Що скажете? Ну, ми є флорбольний клуб Тернопіль, якби початківці і... Якби ті, хто прокладали перші стежинки в цьому виді спорту на нашій батьківщині, Тернопільській ось. І, ну, в принципі, діти вже займаються досить давно. Є такі діти навіть, які від самого початку, це датується 2010 роком, які, ну, тренувалися. От зараз це є наш же помічник тренера, це Олег Сергійович. Ось, він вже самий вищий. Так, так. Він вже зараз, пройшовши певний етап свого розвитку, він вже допомагає мені от з підростаючим поколінням. Ось. А так дітки вже займаються 3, 4, 5 років, 6. Ось, тобто, ну. Володимире, як ви особисто оцінюєте, на якому рівні зараз цей вид спорту, флорбол у Тернополі, Тернопільській області? Ну, зокрема, в Тернополі хочеться сказати, що досить продуктивно ми розвивали цей вид спорту і продовжуємо це робити, адже, ну, взяти, якщо всеукраїнський рівень, то Тернопільська школа флорболу, вона на досить великому рівні. І враховуючи, ну, є команда з Мелітополя, це саме, якби, Запорізька область. Перші, які привели флорбол у 2007 році в Україну, Львів і Київ, і потім йде Тернопіль. Ну, тобто ми в топ-3 боремося. Це дуже гарно, що зараз, власне, флорбол у Тернополі розвивається. І ми до початку цієї розмови, ми з Мирославою гуглили, що це за вид спорту, яким чином грати в нього потрібно. Так, можливо, хтось просто хотів сказати футбол, а от з дикцією проблеми, так? Що, власне, це за вид спорту? Давайте ми запитаємо наших вихованців, вони теж багато вже чого знають. Знаю, от бачимо, словами. М'ячик в когось є. Це значить, основний так. Інструмент, так, на полі бою. Ладік, розкажи нам. В чому полягає, що, ну, в чому полягає цей вид спорту? Там треба, так, хокей, тільки на паркеті з таким м'ячиком. І з клюшкою. Так. І без цих ковзанів, так? Так. Ковзанки. Просто тими кросовками бігати треба. Ага. Треба. І скільки гравців у команді? В команді шестеро. Шестеро проти шестеро, так? Так. Угу. Хтось на воротах стоїть, є ворота? Так, є воротар. На нього є шлеми, спеціальна форма, щоб не було дуже больно. Угу. А часто, а хто воротар? Я. До речі, власне, я воротар. І що, часто тобі боляче чи ні? Бо в шламі таке. Шламі спеціальні захисні екіпіровці, є рукавиці, броня така спеціальна. Тобто можна сказати, що у флорболі на воротах воротара себе почуває так, як в хокеї. Комфортно і захищено. Так. Особливо, якщо захисники не дозволяють пробивати по воротах. Ну і тепер, власне, заради того, заради чого ми тут і зібралися, дізнатися, можете похизуватися, хлопці. От бачимо, ви прийшли не з пустими руками. З ким змагалися, коли змагалися, що це був за чемпіонат? Кращий бомбардир Ростислав Грушинський, розкажи нам. Я забув 16 голів на тих змаганнях. Це був чемпіонат України. Це лише за перші 5 хвилин. А скільки триває, до речі, гра? Один тайм тримає 15 хвилин, а два тайми всього разом дорівнює 13 хвилин. 30. Хлопці трошки хвилюються, але ми це розуміємо. То ти став кращим бомбардиром чемпіонату, так? Фінальної стадії. Фінальної стадії. Класно. І з ким ви змагалися у фіналі? Ми змагалися з командою Хаст. Вона це київські, так? Так, це київська команда. Вона з Києва. Чим відзначилися суперники? Чим вони були сильні, а чим були слабкі? На чому ви мали змогу натиснути? Ми мали змогу, що ми
посувалися, і таким чином забували голи, і не давали забувати собі голи. Ну, ми зіграли з ними в нічию, і потім на болітах ми їх виграли. Класно, класно. Як довго готувалися до гри? Тренувалися? Ну, як вам сказати, навіть не знаю. Ну, кожен день ви ж так тренуєтесь, є у вас тренування, ну, так відвідуєте? Так, в нашому клубі тренування є кожного дня, просто по різних локаціях в місті. Ось, і ну, зараз ми зробили таку інтенсивну підготовку, тому що якби розподілити річний цикл тренувань на періоди, то в нас є такі, є три ігрових тури на протязі року, і відповідно чотири кращих команди з усієї України потрапляють в стадію плей-офф. Ось, і зокрема вже другий рік поспіль ми потрапляємо в цю фінальну стадію трьома командами, трьома віковими категоріями. Це 9-річні, вон хлопці є менші, до 11 років діти і 13-річні хлопці. Хлопці, ще нам розкажіть, скільки загалом суперників було на цьогорічному чемпіонаті? Проте, скількох команд ви грали? Хаски так дізналися далі, ще щось. Скайнайт. Скала Мелітополь. Капітан команди Артем Дегтяренко. Кого ти ще обігрував? Дали слово головному, зараз буде. Ми грали проти Скала Медведів, проти Скайнайт, Хаски і інших команд, різних. А що входить в обов'язки командира команди? Капітан. Капітана. В обов'язки, навіть не знаю як. Просто сваритися казали. Ні, не казали сваритися, але... Підтримувати командний дух. Підтримувати команду, казати, чи пасувати, чи ні, то різне. І ці гри що капітан говорить? Не матюкається, не можна. Ні, ще коли команда шикується, то капітан потім що? А, він привітався з іншою командою, так як... Потрібно поважати їх. Так, треба поважати і привітались. Якщо виграли, беремо кубок, якщо ні, то не беремо. Полишаємо. Хлопці, ви є чемпіони України з футболу. І скажіть, що це має бути якась вже Європа, напевно, що будете їхати, можливо, якусь Італію, можливо, на чемпіонат світу. Що вам сказав тренер після гри? Секретна інформація. Вже так по-англійськи, значить, дистанція має скоро бути. Окей, будемо болівати. Ви згадали різної вікової категорії, так? А з якого віку, власне, йдуть в цей вид спорту, починають займатися, вчитися? Ми зараз перехоплюємо якби європейську практику, тому що в Європі, де флорбол досить потужно розвинутий вже, то там набирають дітей навіть з 4-5-річного віку, тобто вже коли йде оця координація рухова формуватися в дітей. І от зараз ми зробили таку практику, у нас є тренер Людмила Мирославівна, вона займається дітками якраз садочком. Ось, може пару слів сказати. Так, я маю садочки, дітки 4-5 років. Вони вчаться тримати клюшку правильно, і грати, рухові, пасуватися, як правильно ведення м'ячика. Ну, це дуже гарно наблюдаєш, коли дитинка маленька. А наскільки важко їм це вдається, щоб таку А вони це хочуть, вони це захопленням роблять. Коли я приходжу, вони беруть правильну клюшку, і так зразу я їм задаю питання, вони, а ми правильно робимо, а ми так робимо. Я їм говорю, такий треба рух робити, так ведення треба. І вони це все гарно повторяють, і це так аж дух перехвачує, що вони це все хочуть і можуть, і вони стараються. Класно, хлопці, а тепер зізнавайтеся. Насправді, ви самі за власною ініціативою пішли в цей вид спорту, чи все-таки мама, там, тато сказав, іди, займайся чимось, то сидиш вдома в тому гаджеті. От це мій син Вадим. На початку, коли Володимир Юрійович приходив до них в школу, роздавав такі буклетики, що ну, запрошував на флорбол, на пробний. І в мене син більше приділяв увагу футболу. І він так, мама, давай подзвонимо на флорбол. Я кажу, синочку, подзвонимо. Він настільки ходив кожен день, що він собі сам записав номер телефона. Каже, мама, я вже тобі телефон приніс, будь ласка, зателефонуй. Ну, ми зателефонували, четвертий рік ми вже відвідуємо флорбол. Класно, класно. Окрім того, що ви вчитеся, чи не важко вам поєднувати от навчання і спорт? Як часто у вас проходять тренування? Юра, розкажи. Тренування проходить в якій школі. Наприклад, в 9-й, там, де я вчуся. То в середу на 5-ту, а в суботу на 1-ту. Бути всім.
Класно. От ще хочемо запитати, власне, у вас, у тренера, чи підтримує цей вид спорту держава загалом? Чи фінансує різноіменні змагання? Чи все чи є місце, кошти, де змагатися, так? А за кошти, там, можливо, людей, там, бізнесменів, так? Так, чи батьків, спонсорів? Ну, дивіться, зараз досить так, скажімо так, флорбол знаходиться в такій стадії розвитку, і ще не є олімпійським видом спорту. На державному рівні це відіграє, ну, якби дуже таку велику, якби, роль в тому плані, що, ну, надають перевагу в основному от міністерство спорту, воно надає перевагу олімпійським видам спорту. І якби, ну, на всесвітньому рівні Міжнародна федерація флорболу, вона зараз на тому шляху, щоб флорбол здобув статус олімпійського виду спорту. Там є певні вимоги, і якби, ну, наша ціль, якби спускаючись на низ, на державний рівень, це робити ту роботу, яку ми зараз робимо. І наразі, от вже завдяки, ну, нашим успіхам, от в нас з'явилася нова клубна форма. І, зокрема, хочеться подякувати цим меценатам, які звернули увагу на нас. Це компанія «Вікна Перфект», «Барбареско» і фірма «Касоня». Саме вони стали, якби, нашими партнерами клубу і придбали для дітей, ну, нову клубну форму. Ось. І, ну, в принципі, продовжуючи робити ту саму роботу, ми надіємося на те, що, ну, держава все скоріше буде, ну, якби, залучатися своєю підтримкою для розвитку наших дітей і цього виду спорту, зокрема. Але на даний момент держава не фінансує цей вид спорту у змаганнях, тільки батьки з вам спонсори. Так, зараз ми їздимо на змагання суто за батьківські кошти, ми якби на ентузіазм. А на які змагання найближчим часом на вас очікують? Ну, зараз у нас йде відновлювальний етап, тобто ми готувалися цілий рік, річний цикл, і от прийняли участь у фінальному етапі. Є, ну, дуже багато зараз в літній період змагань, ну, всеукраїнського рівня. На місцевому рівні то у нас буде на початку червня, якби, фінальний етап шкільних змагань в Тернополі, в 27-й школі ми будемо проводити його. Тобто, ну, і, зокрема, на літній період більше зараз ми, якби, налаштовуємось на спортивні табори і період відпочинку. Адже, ну, в вересні вже стартуватиме новий сезон, то ми будемо готуватись, ну, якби, до нього. Ось. Ну і Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, Ліга Націй, правда? Ось ми постійно нашим телеглядачам наголошуємо на тому, що батьки повинні віддавати своїх дітей, десь займатися, проводити своє дозвілля. Яким чином зараз наші телеглядачі, якщо зацікавилися, або ж діти сказали: «Мамо, я хочу йти в флорбол», куди звертатися, яким чином записуватися? Розкажіть про це. Дивіться, флорбол вже зараз є майже в кожній школі нашого міста. Ось, в нашому місті є також ще команди «Штормі Вікторія», це якби ті люди, які теж, ну, починали раніше ще, якби, з нами разом. Ось просто, ну, вони зосередились і сформували, якби, свої команди, свої клуби. Вони теж беруть участь у змаганнях. Ось, і, якби, ну, тобто зараз, щоб знайти для себе в будь-якому мікрорайоні міста команду з флорболу, це, ну, достатньо або на сайті подивитися, або, ну, запитатися, там, чи в районах школи там немає, ну, тренувань. Тобто, ну, майже всюди зараз є флорбол, і це, в принципі, як хороша робота федерації, ну, з популяризації даного виду спорту в місті. Хлопці, ви хочете і надалі розвиватися саме у цій галузі? В ким майбутньому хочете стати? Володя, Гер, скажи нам. Я в майбутньому хочу стати тренером флорболу. Дивиться, класно. З такими очима свого тренера. Класно, класно, хлопці. Ну що ж, ми вам хочемо подякувати. Хлопці, великі молодці. Хочу надати всім нашим телеглядачам: чемпіони України з флорболу. От ось який великий кубок. Зараз я його принаймні. Важкий. Класно. Так, класно. Підтримуємо вас. І, звісно, бажаємо вам лише перемог, лише здобутків, щоб ваші батьки пишалися вам дуже сильно.